Окупанти мають намір знищити Софію Київську. Про це заявив міністр культури Олександр Ткаченко. Таким чином, Росія прагне привласнити собі українську історію, заява міноборони ворога бомбардувати об'єкти служби безпеки, розташовані у центрі Києва. Це пряма загроза святині, де вона розташована за кілька десятків метрів під загрозою знищення мозаїки та фресок 11 століття. Унікальна пам'ятка, включена до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Поки свя. Священники молять у середині храму. Посадовці вже надіслали листа до ЮНЕСКО аби втрутитися і врятувати Собор Святої Софії. Лорд Джесус Храйст, Агат, ай прай тою. Господь наш Ісус Христос, Боже наш, я молю до Тебе у стінах цього тисячолітнього храму святої мудрості Святої Софії Київської перед іконою найсвятішої Матері Божої, Божественного місця Києва, нездоланної святині нашого народу. Ми сподіваємося не лише на зброю, а також надію покладаємо на тебе, мій Господи. Дай Україні, Європі та усьому світу справжній мир. Мудрість і силу зупинити зло і війну. Дай нам у мирі, Господи, прославляти Тебе, бо Ти є Господь наш, Господь миру, рятівник наших душ, і тобі ми славу воссилаємо нині й у віки. Амінь. Великий Господь, вічний, захисти Україну для нас, Пресвята Діво, спаси нас! Блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, звертається до всіх християн молитися за духовну святину слов'янських народів та закликає агресора стриматися від цього найжахливішого акту вандалізму. Нехай свята Софія премудрість Божа врозумить тих, хто задумав чинити цей злочин. Йдеться у повідомленні.